Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 21 березня – Всесвітній день поезії. Про тенденції розвитку цього мистецтва у Дніпрі сьогодні будемо говорити разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» дніпровський поет, незалежний митець, автор телеграм-каналу про сучасне мистецтво та авангардну поезію «Постфутуризм» Олександр Шакіров. Пане Олександр, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Вітаю. Так, для початку я б хотіла почати з того, якими б словами ви, які б слова ви підібрали, щоб охарактеризувати так зване своє покоління поетів? Моє? Сучасників моїх? Так. От якщо я не помиляюсь, навіть деякі називають це двохтисячники, як раніше шестидесятники, деякі поети приміняють таку назву. Ні, я так би не назвав би, бо зараз є таке, зміна поколінь йде, бо в нас, в Дніпрі, у 2005-10 років тому була дуже потужна поетична сцена, була поезія «Виходи на площу», такий проєкт, було більше 7 сезонів, вів дуже талановитий поет Макс Волохань, потім Пілов, потім Морі Женя, потім воно якось закінчилось, зійшло на «ні». Чому так? Це тенденції, це потрібно вивчати, спілкуватись про це, але це був таким центром Дніпро, куди з'їжджались поети зі всієї України, навіть зі стран близького кордону нашого приїздили. Ну от якщо характеризувати, ви себе називаєте амбасадор авангардної поезії та євангеліст сучасного мистецтва. Якщо взяти ось це мистецтво в широкому його розумінні, сучасному, поезія у 2021 році, у 21 столітті, яка вона в Україні безпосередньо? Безпосередньо в Україні вона дуже-дуже відстає від мірових тенденцій. Це прикро, але це потрібно визнати. Є... Почати наздоганяти, писати, підтримувати молодих. Наприклад, з дуже якісної, крутої поезії, офіційно друкованим накладом, вийшла книга Вано Крюгера з ілюстраціями Красного. Це дуже два талановитих представника. І раджу всім ознайомитись, хто цікавиться сучасним мистецтвом. Поетичним мистецтвом. Так, а я ж пропагую і пропагував більш західні такі цінності в сприйнятті культури та мистецтва, тому що все давно потрібно об'єднувати. І таких все повинно бути в сучасному контексті. Візуальна поезія, авангардна поезія, йти далі, виходити за межі, за рамки цих сталих наших уявлень про поетичний світ, що тільки то ямби, хорей, так не потрібно бути. Вже давно вийшли на мінімалістичну поезію, верлібри, західний світ вже давно пережив, нормально це сприймає, у нас же досі інфаркти і дупи страпляються з представниками поетичного світу, коли вони чують верлібр та неримовані рядки. Такого не повинно бути, треба рости, треба розвиватись, більше бути в контексті сучасного мистецтва, тому що це поєднано, це невід'ємне, але не робити помилки минулого і шанувати наше надбання. І тому сьогодні хочу привітати нашу видатну поетку Ліну Костенко. Да, їй сьогодні виповнюється 91 рік, так? Я ж так, не... був ювілей минулого року. Неймовірне здоров'я, довгих літ, видатна.
Дійсно, от ви сказали про Риму, про те, що сьогодні, от якщо я, можливо, грубо зараз скажу, але у моді свобода, це дійсно модно, і ця мода, вона проявляється у багатьох сферах нашого життя, можна як завгодно себе демонструвати на публіці, це все буде сприйматися абсолютно нормально, всі вже до цього звикли. От якщо говорити про поезію, як розповсюджується на поезію така свобода, і особисто для вас Рима – це такі певні рамки, ось певна така не свобода? Ні, для мене це інструмент, і я нічого не маю проти Рими. У мене дуже багато римованих віршиків, і коли це потрібно, та доречно, я завжди це використовую. Але просто заганяти себе в якісь межі і ставити, от я потрібно тільки там определю певну кількість рядків писати, це, ну, я вважаю, що ви самі з себе, пановство, шановне господарство, поетично, ви саме себе обмежуєте, і, звісно, як ти сказала, мені не вистачає зараз на поетичній сцені більше перформативних практик, більш візуальних практик, більш сучасних, дигітальних якихось екзерсисів, котрі можуть розширювати межі сприйняття поетики, бо це вже дуже круто, коли поет може римованою поезією зібрати повний зал, але, як показує практика, то приходить тільки 5-6 зацікавлених людей, і більшість людей, коли чують про поетичні вечори, вони, для них це аксіома нудьки якоїсь, і проходять мимо. Цей стереотип повинні от зруйнувати, знищити, вийти за межі і показати, що поетика як медія – це доволі сучасне в контексті сучасного мистецтва, що є на що не тільки послухати, а й подивитись, порозмислити. Тому, мені здається, поезія ще повинна лунати, вона і лунає у нас, наприклад, у Дніпрі, в музеї українського живопису, в школі образотворчого мистецтва Сідора проходять дуже круті і цікаві заходи, але не вистачає такої медійної підтримки, бо коли запрошуєш якісь там телеканали, щоб висвітлили, розповіли про поетичні якісь надбання, то так якось неохоче роблять це. Чому? Ну, мені невідомо це питання, але робимо дуже круті речі, і коли дізнаються, вау, там ви у повітрі висіли і читали вірші, ой, ми прийшли, так, а ми ж вас запрошували. Ну, от така зараз дійсно, напевно, проблематика. До речі, хочу таке питання про літературні вечори хотіла теж спитати, ви вже відповіли. Питання двомовності, от писання поезії українською і російською мовою, що це для вас, як взагалі у вашій творчості відбувається взаємодія цих двох мов, звертаєтесь ви до них паралельно, або якась мова домінує над іншою, і наскільки, що це сьогодні саме для вітчизняної поезії? Ну, я не можу казати за всіх поетів, я можу казати тільки за себе. Для мене ніякого конфлікту і проблем не було з поетикою. Була проблема з прийняттям взагалі поезії як медіа у сучасному світі. І переважно до 2020 року, переважно я був російськомовним поетом. Всі мої декілька книжок, там більшість віршиків російською мовою, є українською, в першій трошки менше, в другій поетичній книзі там побільше, там ціла поема є, навіть білоруською мовою. Для мене мова – це інструмент, як пензель і фарби для митців, для художників. І тому ніколи не було проблемою перейти з однієї мови на іншу. То я хочу подякувати, певно, своїй вчительці. Я закінчив спеціалізовану англійську школу україномовну. Моя вчителька Любов Афанасівна, вона дуже привила безкрайню любов до української мови, але як в нас більш російськомовне місто Дніпро, і в побуті вживалась російська мова, більше віршиків писалась
російською мовою, і до книгарні є, була в нас така невеличка виключно україномовна книгарня ВІС. І коли я прийшов зі своїми книжечками, зі своїм самвидавом російською мовою, і сказав, ви візьмете на реалізацію? Я кажу, так, візьмемо. Я кажу, а нічого, що російською мовою? Та ні, ви гарний пан, гарна поезія. Будемо реалізовувати. От, до конфлікту. Єдиний, хто допоміг в російськомовному місті, російськомовному поета, україномовна книгарня. Такий, да, парадокс. Тому для мене питання мови то суто політичне, заангажоване, і ті, хто спекулює на цій мові, покидьки, це ницо, не робить так. Дякую за відповідь. Одразу хочу перейти, ви вже почали за це говорити, про власні книги, сам видави. Для початку, сьогодні видати у Дніпрі власну книгу – це реально? Наскільки це реально зробити самостійно? А потім вже перейдемо до анонсів, можливо, найближчих ваших робіт. Зовсім не проблема. Є дуже гарні видавництва у нас в Дніпрі. Чи просто, як кожен письменник, поет бажає мати свою книгу. І в нас багато друкарень, просто прийти в друкарню, дати макет, і тобі надрукують твою книжечку першу. Чи можна піти у більш у видавництво? В нас є на вибір видавництво. Тим паче в нас в Дніпрі проходить такий потужний фест, як Букфест. Ой, я перепрошую. Bookspace він називається. Минулого року, так як карантинні обмеження були, це був онлайн-захід. У 2019-му то був офлайн на набережній. А 2018-му, коли це почалось, навіть мене запрошували, я читав віршики на закритті цього дуже потужного фестивалю. Ну, то цікавтесь, це, ну, не є проблемою. Головне, пишіть. Хто хоче, той знає, якби це банально. Ну, це просто, ну, зараз ми живемо в сучасний світ, в світі, що я навіть відійшов від концепції звичайної книги, як такої друкованої. Я, якщо повноцінну таку книгу, там 200-300 сторінок видавати, я буду видавати виключно з переробних матеріалів. Якщо знайду таку друкарню, котра це мені запропонує, і буде така фішка. Бо не хочучи, щоб там дерева, екологія, от у нас був поетичний вечір до Дня землі, і всі в світі на годину вимикали електрику. Це дуже важлива проблема, про це потрібно казати. Я ні в якому разі нікому не забороняю видавати книжки, не агресивний такий екоактивізм у мене, але для себе я вже не хочу, я вже пережив це. В мене є видані, друковані наклади, вони всі розпродані. Я так вгамував свою цю жагу до книжок. Зараз переходжу до більш експериментальних, авангардних, мистецьких так, книг, як мистецький проєкт. Планується збірка, вже знайшов, це відповідаючи на твоє питання, що планую, перейшов, я зробив наприкінці 2020 року, я зробив вірш зі світла. Це А3 картон, шмат паперу, А3 формату, трафаретом українською мовою вирізав віршик, там «Перемога над сонцем», «Стискаю в кишені вічність», «Безглуздий труд», «Мені подобається твоє обличчя». Вирізав це на картоні цьому, повісив з певного кута, світиш ліхтариком, і на стіні в тебе віршик зі світла виходить. Зробив, зрозумів, що це прикольно, круто, такого ще ніхто не робив, і вирішив, що, ну, з цим
працювати далі з цим медіа і, ну, от, певно, можливо, анонсую вас нову збірку. Не буду розказувати, як, ну, назва така — «Прозорі вірші». Там буде збірка з прозорих віршів. Дуже так заінтригували, розказувати не буду, але цікаво досить. Я хотіла от запитати, а наскільки взагалі от сучасна, молода українська поезія, якщо можемо сказати так, в нинішній період фатальної життєвої прози, наскільки вона затребувана, чого сьогодні хоче читач, чого він очікує, чи потрібна йому поезія у тому прояві, яку сьогодні дають українські молоді поети? Я насправді скажу, що я за молоду нашу, за приємність поколінь, за, ну, от зараз прийшло нове покоління, 2000-х, так, покоління Z, так називається, я міленіал, покоління Z, я за них повністю спокоєн, бо в Телеграмі знайшов дуже багато дуже талановитих хлопчиків і дівчаток, був на їх онлайн-заходах, онлайн-поетичних вечорах, дуже круті, дуже потужні вірші пишуть. Зараз у Харкові набирає обертів літературний слем, в них є вища ліга, є прем'єр-ліга. Була повністю літературний слем у будинку слова у Харкові. Тобто в Києві там взагалі така двіжуха дуже цікава, поетична. Але, на жаль, ми не можемо подорожувати один до одного за цих карантинних обмежень, бо от цей був спад декілька років. Такий поетичний, якось притихло все. Найбільш на такому неофіційному, непублічному рівні. Бо якось щось там видавалось, є в нас стадії там імена, котрі завжди у всіх на слуху. Але от зараз набирає обертів. І, по-перше, ми дивимось на передові культури. В Америці відкривала поетка інаугурацію президента Байдена, і на Супербоулі у перерві читала вірші. Це потужна заява того, що поезія – це сучасне, востребуване медіа, і воно потрібно. І можна донести якусь справу. Не справу, а сенс. Певні сенси можна доносити поетичним, римованим і неримованим словом. І те, що робиться на Заході, доходить і до нас, і в нас ми вже якось на інтуїтивному рівні все творче. Таке суспільство, воно все відчуває, і я певен, що буде такий, я прям навіть знаю це, що буде такий бум івентів нестандартних, дуже крутих, дуже потужних, почуєте дуже багато нових імен, коли закінчиться ця історія з карантином та коронавірусом. Я певен цьому. Що ж, будемо сподіватися. Так, у нас до ефіру, до кінця ефіру залишилася хвилина, і знаєте, я думала, яким же питанням підсумувати нашу прес-конференцію, сиділа зараз, думала, а потім вирішила, що давайте підсумуємо її якоюсь вашою роботою. Можливо, є у вас улюблений вірш, хоча, напевно, це дуже таке банальне. Ну, з останніх. Давайте щось, як кажуть, із свіженького, можливо, на. З останнього. Незалежний спалах усвідомлення сенсу, енергія дії, супротив, протести. Бог варить Всесвіт зі свого сина, котрий був йому батьком. Невпинність процесу.
Ой, хочеться трішки поаплодувати, якщо можна. Я вдячна вам за наше сьогоднішнє спілкування, вдячна за прес-конференцію. Сьогодні до Всесвітнього дня поезії, сьогодні до дня народження нашої української поетки Ліни Костенко зустрілися з дніпровським поетом, незалежним митцем, автором телеграм-каналу про сучасне мистецтво та авангардну поезію «Постфутуризм» Олександром Шакіровим. Ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Говорили про розвиток такого мистецтва, як поезія у Дніпрі, у світі, в Україні. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!